Христос рождається! Возлюблені брати і сестри, вже за декілька годин ми із вами будемо прославляти народження нашого Сина Божого, Ісуса Христа. Тож у переддень свята Різдва Христового Церква через Євангеліє виголошує родослів'я Ісуса Христа, яке почалося від Авраама до Христа. У народі цей день називають Святим Вечором. Строгий піст тримають аж до вечора. А коли зірка вечірня з'являється на горизонті, вся сім'я збирається за святковим різдвяним столом, щоб прославити народженого младенця Христа. У переддень Різдва Христового за церковним календарем відзначається пам'ять преподобномучениці Євгенії, її матері святої мучениці Клавдії і мучеників Прота та Іякінфа та постраждалих з ними разом у 3 сторіччі. Від народження Євгенія мала кмітливий розум. Почувши послання до християн апостола Павла, вона довго розмірковувала над ним. Вивчивши його уважно, Євгенія вирішила теж стати християнкою. Її бажання було настільки рішучим, що окрім святого хрещення, свята Євгенія прийняла і чернечий постриг в одному з монастирів. Мудрим словом, черниця наставляла своїх батьків і друзів у християнській вірі. Коли християн почали переслідувати, Євгенія оселилася зі своєю матір'ю Клавдією у затишному місті. Там вони переховували від переслідування багатьох християн. І все ж святій Євгенії не вдалося уникнути страти. Після довгих тортур святу мученицю кинули до прірви, де вона знаходилася 10 діб. Під час страждань їй з'явився сам Спаситель та сповістив, що вона увійде до Царства Небесного в день Різдва Христового. Так і сталося. Коли у 262 році настало це свято, мучитель убив святу мученицю Євгенію мечем. Нагадуємо, що сьогодні надзвичайний передсвятковий день, надвечір'я Різдва Христового або ж Різдвяний святвечір. За звичаями нашого народу суровий піст тримають цілий день, аж поки на небі не з'явиться перша зірка. Тільки тоді родина збирається на святу вечерю, яка складається з 12 пісних страв. І лише наступного дня після літургії, яка буває вночі з 6 на 7 або 7 січня вранці, належним чином освятивши свої душі, християни розгуляються та починають справжні святкування, сповнене прославляючих піснеспівів та різдвяних коляд. Возлюблені брати і сестри, дорогі краяни срібної землі, Христос народжується, славте! Христос небес зустрічайте! Христос на землі величайте! Співай Господові вся земля! І весело колядуйте, люди! Він бо прославиться! Христос рождається, славімо Його!